цей же день була викликана поліція, яка обговорювала це питання. Дитина претензій до викладача не мала, але разом з тим створена спеціальна комісія по вивченні даного питання. І вчитель сьогодні-завтра буде майстер, це точніше майстер виробництва, який буде звільнений з займаної посади. Ми маємо той самий приклад, коли діти не зверталися скаргами ні в управління освіти, ні батьки, ні до самого директора навчального закладу. Тобто інших звернень щодо цього майстра не було. Це є перша, але самі ви розумієте, що вона і з'явилася також через інтернет. І якщо б це не знімалося на відеокамеру, сумніваюся, що дитина знову подала якусь скаргу, що медмайстер його побив. Кримінальне провадження відкрите було, і наскільки я знаю, вже є інформація про те, що вони її планують закрити, так як заявник не подає скарги і відмовляється подавати свою скаргу.